Міністр закордонних справ Британії Лі Страс звинуватила Росію у використанні мирних переговорів з Україною як можливість для перегрупування своїх військ. Трас сказала, що переговори є димовою завісою, і вона скептично ставиться до цілей Кремля. Якщо країна серйозно налаштована на переговори, вона не бомбить мирних жителів без розбору в цей день. Те, що ми бачили, це спроба створити простір для перегрупування росіян, заявила вона. Ми не бачимо жодного серйозного виведення російських військ чи будь-яких серйозних пропозицій на столі, наголосила міністр. За словами Трас, росіяни постійно брешуть.